Пані Світлана каже, уже тиждень їхнє село Єлизаветівка без газу. Відключив його Дніпропетровськгаз, щоб провести ремонтні роботи. Аби готувати їжу для родини, жінка купила газовий балон. Для поновлення газопостачання їй треба підписати договір на технічне обслуговування мереж. Послуга, звісно, платна. Лично я ще не составляла договір, але десь буде около тисячі, може бути. А може й більше у людей. А за що платить? Платить раз у год за те, що будуть вони обслуговувати. Олена живе по сусідству з пані Світланою. Вона має договір на технічне обслуговування газорозподільчих мереж. Втім, все одно сидить без блакитного палива. Бо щоб відновити газопостачання, газовики мають перевірити систему. А для цього треба повністю перекрити газ в кожному будинку. Завжди ми самі відключали, перекривали. Оплачивали, если вдруг что-то ломалось, своими средствами вызывали со своих телефонов, приїжджали, обслуживали. Сейчас заставляют заключать договора. Попередження мешканці отримали завчасно. Газ мали відключити 10 червня, а відновити 12-го, кажуть у сільській раді. Проте вважають, газовики як монополісти скористались ситуацією. Компанія з'єднала дві події. Ремонтні роботи і укладання договорів. Тобто, фактично, це виглядає як шантаж. Донедавна обслуговування мереж було закладено в тариф за газ. Проте з 2019-го його виділили в окремий платіж. Тепер споживачі нарізно сплачують за газ, його доставку та обслуговування мереж. Газопостачальна організація та споживачі, жителі села Єлизаветівка, перебувають у господарських відносинах і між ними діє договір на постачання газу. Звертаю увагу на те, що з однієї, з другої сторони, діючим законодавством визначені ряд повноважень, які передбачають беззаперечний доступ до газового обладнання для того, щоб врегулювати взагалі і завершити процедуру цих ремонтних робіт. Газопостачальники наголошують, блакитне паливо перекрили планово, щоб замінити обладнання. Це необхідно для безпеки споживачів. Доступ до оснащення потрібен у кожному будинку, аби перекрити абонентський кран, запломбувати його, продути нову газову систему, а потім безпечно відновити постачання газу. Вони переживають, що ми їм пломбуємо, відключаємо газ в помешкання і вимагаємо додержання законності, так як це прописано в законі України і правилах систем газопостачання, в законі про ЖКХ щодо обслуговування системи газопостачання, так як власник відповідає за безпечне користування та обслуговування системи газопостачання. І вони переживають, що ми їм не відновимо природний газ. От. І цим нам блокують проведення своїх робіт. Поки сторони не порозуміються, понад 1000 приватних будинків Єлизаветівки залишаються без блакитного палива. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».